Шановні жителі та гості села Зелений Ріг, усі, хто відгукнувся на наше запрошення завітати на благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Це наш вклад, присвячений відданості, мужності, силі, впевненості, надійності, міцності, шляхетності, вірності, тобто тих якостей, які асоціюються в нас зі справжніми патріотами своєї землі, нашими воїнами. Єдина Україна, нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, вони поділяться народ. І козаки, і стрільці, і січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам. Материнські вишиванці, де вогонь руїна, шла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара. Сталай, Господа, питає, за що така кара? Сталай, Господа, питає, за що така кара? Сині вбито в чистім полі, могили б як рани. Знову хочуть мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила, холодні в Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, тільки в мені сльози лити і синів ховати. Ми вдячні всім, хто захищає державність і незалежність нашої батьківщини. Ми вдячні тим, хто боронить кордони нашої держави, хто відстоює всіх нас сьогодні на передовій. Вшануємо світлу пам'ять героїв, що віддали своє життя у боротьбі за вітчизну хвилиною мовчання. Ая, зеницю полі
Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну, донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато із нас, а може, й всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки. Не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас, для себе. Ви ставите нам величні пам'ятки. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі, лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас нашим батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас маленькими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, з синцями на ногах, з двійками в щоденнику, з повною пазухою яблук сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані запам'ятають нас красами, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дісталися їх. Нехай вони запам'ятають наш гарячий подих, наші гарячі губи, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних уст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Свята земля нам родить, ми всі одне на мисто, і чорнобривці сходять.
рідного краю, де б не бувала, та що немає, вишита сорочка, щит мого народу, знає сильний дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Сіло сонечко загає, і солнце розпіває, а я весь вечір виглядаю, шукаю милою свою Осовію. Чому я та співати вмію, і не зумію я про кохання розказати, а вечора своїми справами устами я про кохання, я про кохання розкажу. А солейко на калині чудові трелі винова, моїй дівчині він любий чарівні пісні дарував. Бистрою водою стою у парі з журбою, бо там стежірою стою, вже з іншим любка моя йде. О, Соломію, чому я так співати не вмію, і не зумію я про кохання розказати. Дякую.
небо сина жовти мила нами. До тебе, Україно, я горнусь, душею, серцем мою, піснями. Посвящений для мене країно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитва моя. Благословення матері землі, я у твоєму імені шукаю любов і працю і свої пісні. Тобі, моя країна, я складаю, бо священні для мене країно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитва моя. Це сльози, я чую, Україно, ти стоїть, та вірю, що ми на життя в час воєнний і чи дівних потреб? Дійсно, треба. У мене і син, і невістка військові, і в родині 5 чоловік військових. Я думаю, що треба. І відраду є, і доцільні, я думаю, що є. Треба таке, щоб було. Побачили знайомих, відпочили, зробили внесок. Я думаю, що це потрібно. Руся виграла. Підводьте, будь ласка. Я вас вітаю. Звичайно, що потрібно. Ну, треба і трошки радіти, бо це таке життя. Ти в нас зять воює, Донецька область. Хай все добре буде, щоб мир був і щоб всі діти живі додому верталися. Від заходу. Чи потрібні вони? Дуже потрібні. Я за. Україна
як той казав, це непорушна країна, яку ніколи ніхто не візьме. Я жила в Криму, Крим був захвачений. В той час я переїхала сюди, і я казала всім, коли вони кричали, що я за Росію, я говорю, ви за Росію, а я поїхала в свою рідну, дорогу Україну. Там, говорю, в мене всі, але останній, ось перед Новим роком, помер брат. Більше в мене родичів нема. Я одна, єдина, осталася. І от так я помаленьку продовжую. Ну, я за Україну, і особливо за дітей. Дуже шкода, що помирають молоді люди. Це для мене величезна трагедія, тому що мені вже, слава Богу, під 80. Я, мабуть, на Україні я повинна і остатися. Сьогодні в нас вперше, я надію, що не останній раз, відбувся такий захід на підтримку наших воїнів, наших Збройних сил України. Їм велика подяка і доземний уклін за їхню роботу. А жителям села, звичайно, дякую, що долучилися, прийшли, підтримали, задонатили і побажали нашим воїнам повернутися живими і здоровими. Ми всіх їх чекаємо в наших рідних домівках. Сьогодні в нашій програмі був святковий концерт, який нам допоміг організувати Жашківський будинок культури, наш сільський будинок культури. Також була розіграна лотерея, виручені кошти, які ми передамо, звичайно, на підтримку наших воїнів. І також в кінці ми почастували наших жителів смачною юшкою. Надалі працюємо всі разом, звичайно, для нашої перемоги.